Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці своїм кавуном хочу розказати про вчорашню обробку наших кавунів. Чим ми обробляли. Якось вчора не зняв, тому що вже було пізно і спішив. Вже весь вечір кропив. Ось, провели ми обробку від кліща і тріпсу. Таким препаратом, як Моспілан. І додали туди ще добрива від Яри Міли. Це 13-40-13. Крошки фосфорні такі. Ну, просто у нас це добриво було і ми його туди додали. Але на рахунок того, як я проводив обробку, це просто була мука. Як бачите, ось, ну неможливо ніяк пройти. Вудина повністю заплилась. Я якось йшов, наступав і на кавуни, і ламав вудини. Я навіть не знаю, як далі буде працювати. Ось. Потрібно буде ще зробити фунгіцидну обробку, тому що є і буршиста роса, і ще куча тут хвороб. Ось. Я вже не знаю, як то цю обробку буде провести. Зараз ось ступаю. Бачите, ну повністю все заплилось. Але одне не радує, що коли кропив, багато побачив кавунів. І то таких нормальних, ось бачите, які є. Кавунчики вже. Я думав, що їх тут зовсім нема. Ця вудина закрила, тільки бачив, там зав'язки такі невеличкі. А ось як почав кропити, так, почав там наступати, дивитись, проходити біля нього. Ну, одним словом, кавун є. Будемо з кавуном. Бачите, яка вудина, і вона плететься і йде ще. Ось видно, як учора ходив, ось, бачите, пошкодив, зламав. Ну, у мене є там ще один такий варіант. У мене є кропітель на бензин. Ось бачите, який кавунчик. Ось, є на бензин, і він такий розпилювач. Він там на декілька метрів летить. Ось, і я так думав, можливо, тим кропітелем ось так з краю йти. Він десь буде, напевне, в тиху погоду, таку безвітряною, вечірком. Я думаю, він метр 4 буде давати. Ось, якщо нормально там газнути. І з однієї сторони, і з другої сторони. Ну, а вже зсередину прийдеться якось пробігтися, там, протоптатися. Ну, такий в мене варіант. Можливо, у вас якісь є варіанти, то, будь ласка, підкажіть в коментарях, як ще можна. Ну, дрону у нас немає, щоб зверху кропити. Ну, ось так якось. Ось такі були у нас обробки по нашому кавунові. Кавун є, там проходив біля продюсера, то продюсер вже такі нормальні кавунчики. Сьогодні ось ранку ось приїхав, ось бачите, крохи обкошую, там біля дому малину обкосив. Тут у нього наводимо такі крошки порядки. Ось. Зараз хочу зайти сюди на сорт продюсер. У нас тут йде по краях іде Техас Red Star. Там короткий і там і цей довгий один рядок. Іде Техас Red Star. А все далі це у нас продюсер. Ну, продюсер кавунчик зав'язався. Я бачу, ну,
не так, щоб його дуже було багато вже великого. Але є, ось бачите, такі хороші кавунчики вже до кілограм 3-4 будуть. Ось, можливо, навіть є і більший. Якось вчора я проходив тут, а так здивувався, такий кавун був, ну, може, десь до 5-4 кілограмів. Якщо зараз я його десь знайду, то покажу. Ось. Цей продюсер ми садили по другому разу. Тобто того року у нас був тут кавун на цьому місці. Ось бачите, який кавунчик. У нас наш продюсер. Ну не знаю, да? Кілограм. Да. Десь до 4, це 100%. Ось цей вже буде навіть 5. Ось 5 буде. Ось такий невеликий. Ну є. Продюсер є. Ще якийсь тиждень другий. І ми вже будемо куштувати наш гібрид. Тому що там у нас гібриди. Вони йдуть ультраранні, а ультраранні там іде 60-54 дні. У нас є такі сорта, є на сорт Понта, там Вікторія, Талісман, ось бачите. Рестар, коротше, дуже багато, я якось зніму відео і кожного кавунчика покажу і назву його, який це сорт. Тому що зараз я не знаю, де який є порядковий. В мене є там записник, записника візьму і тоді пройдусь і розкажу. І покажу кавуна. Ну, далі не буду заходити, да, щоб не топтати. Але хочу показати диньку. Динька там є. Динька теж є. Диня є, але диня дуже хворіє. Не знаю, можливо десь пробежусь, яким квадриксом її. Тому що страшно, як вона хворіє. Ось бачимо, який у нас Orange King, цей кавунчик. Ось він теж ультраранній, і я думаю, що ще неділька, друга, можна його буде скуштувати, можливо. Ось бачите, який такий. Ось бачите, один, два, тут три. Далі знову один. Ось так. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую, хто дивиться, хто пише коментарі. Ставте, будь ласка, лайк, щоб наше відео поширилось і якомога більше подивилось та підписалось на наш канал.